5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці і захисники півдня України! Ситуація в операційній зоні на південному напрямку характеризується стабільним напруженням та потужним контролем наших сил. Противник продовжує ведення бойових дій, відступаючи на запасні рубежі оборони. При цьому застосовує тактику ракетних ударів, обстрілів важкою артилерією і реактивними системами залпового вогню, щойно звільнених або глибоко тилових територій. Вночі із акваторії Чорного моря рашисти стратегічної авіації Ту-22 спорядженими крилатими ракетами Х-22 тричі вдарили по Білгород-Дністровському району Одеської області. Ворог влучив багатоквартирний житловий будинок і базу відпочинку курортного селища Сергіївка. Третя ракета впала в полі за населеним пунктом. В багатоповерхівці загинуло 16. На базі відпочинку 5 цивільних осіб, серед яких одна дитина. 38 мешканців Сергіївки отримали поранення та травми різного ступеню важкості. Серед них 6 дітей, одна вагітна жінка. Всі госпіталізовані. Одна дитина у важкому стані. З-під завалів врятовано 8 осіб, з них 3 дитини. Розбір завалів та рятувальні роботи тривають. Інформація по втратам та руйнуванням уточнюється. Ранком Миколаїв та його передмістя був атакований 12 ракетами. Ворог продовжує руйнувати портову інфраструктуру, приватні підприємства, зокрема виробництво парфумів та вапна. Одну з ворожих ракет збито силами протиповітряної оборони. Тип і спосіб запуску ракети встановлюється. Інформація щодо постраждалих не надходила. Російський безпілотний літальний апарат «Форпост», який вишукував ціль для ураження на Миколаївщині, влучно звільнений від виконання завдань за призначенням нашим зенітно-ракетним підрозділом. На Херсонщині нашим винищувачем нанесено удар по 2 ворожих складах боєприпасів. Всього підрозділами сил оборони виконано понад 120 вогневих завдань. Результати влучань та ворожих втрат уточнюються. Чорного морі, як і раніше, чатують в готовності до нанесення ракетних ударів 2 кораблі, споряджені 16 калібрами та 1 ВДК. Загроза ракетних ударів по південним регіонам зберігається на високому рівні. Не нехтуйте власною безпекою, будьте уважними до сигналів повітряної тривоги. Уважно та вдумливо сприймайте інформацію. Ретельно перевіряйте джерела її походження. Наша сила в єдності, мудрості і пильності. Разом переможемо. Все буде Україна!